Стартувала індексація пенсії. Підвищені соцгарантії у березні отримують 8 мільйонів українців. Суми у середньому зростуть на 300 гривень. Розраховувати на підвищення можуть ті, хто отримував виплати за віком, інвалідністю, за втратою годувальника і вислугою років. Водночас політики такі ініціативи уряду вважають недостатніми для поліпшення якості життя пенсіонерів. Потрібно провести комплексну реформу пенсій і заробітних плат, які чітко пов'язані між собою. Запровадити накопичувальну систему пенсійного забезпечення. Запровадити прогресивну шкалу єдиного соціального внеску. Потрібно переглянути кардинально прожитковий мінімум. Потрібно назвати чітко цифру, на яку може не просто проіснувати, а достойно прожити наш пенсіонер і будь-яка інша людина праці. І обов'язково підвищити і мінімальну зарплату, і мінімальну пенсію до європейського рівня.